На стіні грайливо дзенькнув дзвіночок. У відповідь йому озвався інший, а за ними зазвучала чарівна мелодія у сотні голосів, сповіщаючи господині про радість у домі. Талановита каскарка, режисер вокального театру, знана мистецька діячка із Бережан Олена Різник багато років уже збирає дзвіночки. Захоплення почалося випадково, як і все у її житті. Чисто випадково це все почалося. Ми поїхали в Рогатин на відкриття пам'ятника Роксолані і хотілося щось привезти на пам'ять додому. І там продавалися в парку такі дзвіночки. І я запропонувала своїй коліжанці, кажу, давай собі купимо дзвіночок. Просто так, я навіть не знаю чому. І от таким чином з'явився оцей перший дзвіночок. А потім ми вирішили з чоловіком, що це буде така традиція. Місця, де ми будемо відвідувати, ми звідти будемо привозити дзвіночки. І так мало-помалу, і кожного разу все ми... І ми стараємося, щоб жоден дзвіночок не був подібний, щоб дзвіночки були різні. От це перший дзвіночок, а оце останній дзвіночок колекції. Дзвіночок з фестивалю «Гуцульська бринза». Ми туди їздили виступати з колективом, в якому я співаю. І отам я собі отакий дзвіночок. Це от мої колекції. А взагалі дзвіночки, вже я потім вичитала, що в українській міфології дзвіночки відіграють роль захисників, оберегів. Їхній звук, він відлякує злі сили і таким чином оселю оберігає від чогось поганого. Який в вашому ідеальний дзвіночок мав би бути? Однозначно він мав би бути максимально позитивний. І він енергетично дуже позитивний. І він мав би, ну я б хотіла, щоб він чарівний був. Щоб він приносив радість, щоб він приносив надію, щоб він не тільки мені, щоб, якщо б, от, я люблю віддавати, я не з тих людей, що тільки беру, я люблю віддавати. Мені б хотілося, щоб мій дзвіночок віддавав, от, щоб він служив не тільки мені, а так ніби як він був моїм віддзеркалюванням, щоб... От його дзвін, щоб він налаштовував на щось добре, на позитивне. У помешканні Олени дзвіночки повсюди, кожен виконує свою функцію. Зустрічає язичницький бог Світовид. Найцінніші у робочому кабінеті надихають на творчість. Найяскравіші зазирають із вітальні, вони чекають дитячих ігор. Усі різні, іначе саме тут уродилися. Секрету чи то правил, як їх гармонійно поєднати, немає. Фантазія плюс бажання, в результаті інтер'єр загадковий, оригінальний і, головне, твій – затишний. Буває так, що свіжо куплений дзвіночок висить в мене в кабінеті. А потім я купляю інший дзвіночок, і я можу перемістити, так знаєте, ніби функцію свою цей виконав, і я його можу десь повісити в інше місце, а замінити, а сюди повісити інший. Напевно, що я від нього щось беру. Напевно, є дзвіночки, які, можливо, це залежить від майстра, який, майструючи свій дзвіночок, він передає частку себе, і та енергетика приходить до мене, і я хочу нею скористатися. А інколи дзвіночок просто я купила, і я його десь повісила, і все. Він висить, він гарний, він прикрашає, але нема того контакту з людиною, напевно, яка... Ви самі розумієте, що коли ти робиш таку річ, ти заложуєш в неї енергетику якусь. І вона передається, і вона живе. І є живий дзвіночок, якого хочеться постійно з ним мати якийсь контакт, а є, який висить руками, і так, ну, є, ну, висить. Але просто як аксесуар він висить, але він не гріє. Таке також є. Я б не можу сказати, що я до всіх дзвіночків в мене однакові з ними стосунки. Ні. Не хочу сказати, що я їх не люблю. Ні. Люблю всіх. Але, напевно, є такі, які мені ближче до мене, а є, які не дуже. Оскільки Олена особистість творча, романтична, непередбачувана, тож і її улюбленці такі ж. Зіпсутий настрій, каже, вмить виганяють. І, звісно, найбільше вражають різноманітністю – традиційні, кумедні, скляні, глиняні. Для уроків, до роботи кличуть або ж зовуть на каву. Жінка вірить, мають особливу енергетику, тож часто стають головними героями її казок. Я дуже люблю глиняні. Саме глиняні, тому що глина – то є наше.
своє рідне. І от бачите, зараз дуже гарні є майстри, дуже гарні глиняні роблять. І от, а оце нашого бережанського майстра. Він, між іншим, він є дуже і другом нашим, і ми разом з ним деколи на виставки їздимо. Оце він мені подарував такий дзвіночок. Він виготовляє наш бережанський цей. Символізує ніч. Я люблю ніч, бо я пишу казки свої, і от я їх пишу переважно вночі. І я хочу сказати, що якщо взяти мої казки, то там, певно, казок 10 присвячений дзвіночкам. Я дуже багато використовую взагалі такої української тематики народознавчої, а от дзвіночки, вони мають якийсь такий особливий шарм, скажімо так. І мені легко про них писати. От так що я можу сказати, що дзвіночки, вони не тільки своєю мелодією оберігають мою оселю і мене, але вони мені допомагають в творчості. Мені приємно, я люблю, там от в залі висять багато дзвіночків, от я люблю так прийти ввечері, так собі подзвонити, а потім піти в кабінет, обов'язково щось напишеться. У мене є моя така улюблена казка, називається вона «Різдвяні дзвоники». І там розповідається про те, що є великий хоронитель дзвіночків, великої скрині, де зберігаються чарівні дзвіночки. І кожного року перед Різдвом він запрошує всіх ангеликів, і в чиїх руках дзвіночок задзвенить, тому він довірить рознести оцю музику різдвяних дзвоників по світі. І сидить маленький ангелятко і журиться, бо воно ще маленьке, чи йому довірять, чи вартий він такої честі. І коли він підходить, всі старші обурюються, що ж ти такий малий, а підходиш до такого. А хранитель каже, а хіба ви всі отримували кожного року право подзвонити? Подивіться, які ви дорослі, а жоден з вас, не всі ви мали таке право. І оце маленьке чудо, інголятко підходить до дзвіночків, піднімає їх, а вони дзвонять в його руках. Це означає, що це можна все життя прожити і нічого доброго не зробити, а можна бути маленьким, а вже такої честі, таку честь мати, розносити мелодію дзвіночків різдвяних по всьому світі. Олена вважає, що кожен із її голосових друзів не випадковий. Найбільше імпонують глиняні вироби, адже через них відбувається знайомство із майстром. Я люблю глини. От люблю я отакі дзвіночки глиняні, які не механічні. От видно, що це робила людина. Бачите, він є низу гарний, він не є такий рівний, не є такий вилюстрений. От, наприклад, як ті дзвіночки, які видно, що це не руками роблено, що це, ну, напевно, фабричний він більше. Мені більше подобається, я кажу, там, де людина руку доложила, де майстер робив. Утім, мені приємніше. Може, з того, що я сама творець, і мені цікаво мати справу з таким же ж творцем. І я теж, коли щось пишу, коли зроблю, я знаю закони, з чим до білого паперу не можна підходити. А з чим можна підходити? Тому що, коли я пишу, я передаю інформацію, передаю енергетику, і я не можу собі дозволити передати негативні емоції. Тільки добре. Ну, така в мене установка, по крайній мірі. І я вірю, що та людина, яка робить цей дзвіночок, в неї ті самі помисли, щоб добро передати вам кусочок добра. За роки їх назбиралося чимало, однак скільки – неважливо. Все, що є для серця – задоволення. Власне, і до дзвіночків термін колекціонування, а такі є – компонофілія, Олена не наважується приписати, адже вони для неї не просто експонати. У мене є отакий дзвіночок, собачка. Це свідомо куплений дзвіночок. У мене був 12 років, вже в нас пекінес Максим. Це був наш член сім'ї, це була моя муза. Він завжди лежав біля комп'ютера, коли я щось писала. Ми з ним ходили разом гуляти. Ну, такий був. І коли це в нас куплений в Бережанах на нашому фестивалі «Бережанський замок». Я його купила тільки по тій причині, тому що він дуже подібний на нього. Є дзвіночки, які я переміщаю. Є такі, що висять постійно на одному місці, а є такі, що я їм міняю місце положення. Це залежить від того, з якою енергетикою прийшов дзвіночок. Якщо я його купляю і я його вже везу в сумці, і я вже чую, що я від нього починаю щось отримувати, звичайно, що я його повішаю отут, я все кажу, панель, де висить моє натхнення.
то я собі тут вішую, не тільки дзвіночки вішаю, я можу тут якийсь календарик повішати. І от буваю, наприклад, на фестивалі було, я читаю, мені сподобалося, я його собі повісила. Мені подарували медаль за організацію таборувань на Лисоні, я собі її тут повісила. Зумієте, от на тій панелі я собі вішую те, що на той момент я хочу бачити, що мені допомагає, а потім я можу переміщати. Але все рівно я їх всіх люблю. Я кажу, я вже без них собі життя не уявляю. Сьогодні у пані Олени день народження. Творчий колектив телепрограми «Назбиране» вітає іменинницю зі святом. Нехай тільки добре та світле звучить у вашій мелодії життя. Колекціонуванням дзвіночків захоплюється багато людей. Дорогою та об'ємною колекцією володів письменник Анатоль Франц, композитор Булат Окуджава. Його колекцію можна подивитися в будинку музею в Переділкіну. Навіть серед нобелівських лауреатів, виявляється, є колекціонери дзвіночків. Так, у меморіальному музеї відомого фізика-дослідника Петра Капиці окремою полицею представлені експонати колекції дзвіночків. Є навіть Міжнародна асоціація колекціонерів дзвонів та дзвіночків, яка заснована у 1940 році. Ця асоціація об'єднує колекціонерів всіх категорій дзвіночків і дзвонів і нараховує близько 1500 членів. Асоціація проводить регулярні зустрічі і навіть видає журнал «Дзвіниця». Скільки років дзвіночкам? Майже 40 століть. А може й більше, бо дерев'яні дзвіночки-гремки існували ще в епоху неоліту. Найдавніший металевий дзвінок, що зберігся до нашого часу, походить з Китаю. Він 4,5 см заввишки, зі сплаву міді та олова, знайдений у 1950 році в провінції Хенань.